Привіт! Ви на каналі Освітній простір. Сьогодні зробимо ловець сонця. Це така гарна прикраса в формі пірамідки. Вона акумулює гарну енергію і за допомогою камінчиків, коли вони до них потрапляють промінці сонця, розвіюються на стіни вашої кімнати. Таку гарну прикрасу зробимо сьогодні. Починаємо. Для того, щоб зробити основу цієї прикраси, треба взяти паперові соломинки, проволочку, вона має діаметр 3 мм. Ще буде потрібна лінійка, щоб відміряти довжину соломинок паперових і довжину проволочки. Потрібна буде цепочечка, вона буде для декору і для того, щоб повісити ваш ловець сонечка на місце, де потрапляти будуть в кімнату сонячні промінчики. Ось така цепочечка, робимо до неї петлю і оздобленням будуть камінці. Обрати ви можете будь-які камінці, які мають грані, які будуть відблискувати. Я взяла великі камінці, взяла ось такі різнокольорові, різного діаметру, плоскі камінці, теж вони гарно відблискують. І червоні з гранями. Вішати ми будемо їх на такі металеві піни, і є вони з такими петелючками, а є з кружечками. Для маленьких бусинок можна використовувати такі з кружечками, для бусинок великих і з петельками. Камінці на серединку, де в нас будуть зустрічатися трубочки, буду наклеювати за допомогою клею пістолета. Все. Про всі матеріали я вам розповіла. Тепер починаємо роботу. Для виготовлення основи нам треба порізати соломинки на довжину 9,2 см. 9,2 см нам знадобиться для того, щоб розрізати соломинку навпіл. Різати можна за допомогою ножиць або таких блокорізів, які є у мене. Якщо захочете зробити більшою конструкцію, то можна не різати соломинки, а використовувати великі. Тоді у вас буде великий такий куб або пірамідка. Ділю на 9,2. Обов'язково перевіряйте, щоб була однакова довжина. Бо якщо буде якась частинка довша, якась частинка вужча, коротша, то тоді буде незручно працювати, ваш ловець сонечка вийде кривий. На нижню частинку нам потрібно 8 шматочків. 2 соломинки розрізаємо по 2 шматочки, це буде верхня частина, ще 4 соломинки. Можна відміряти по вже відрізаним соломинкам. Тож, для виготовлення ловця сонечка вам потрібно 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 шматочків паперових соломинок. Можна використати 12 великих, тоді ваша конструкція буде більша. Або, можливо, верхню частину зробити з великих соломинок, а нижню з менших. Тепер відміряємо проволоку. Проволока має бути довжиною 1,20 м, 2 шматочки. Я взяла лінієчку довжиною 20 см. Буду відміряти 1,20 м. Так навколо це вже 40, 60, 80 1,20 м, тобто 6 відрізків по 20. Коли відміряли один шматочок, його треба з'єднати і зробити такий самий ще один відрізок з проволоки. Відміряємо, від'єднали, розрізаємо шматочок проволоки і беремо одну напівбусинку. Я вирішила використовувати саме таку, вона має 2 отвори. В один отвір я продіваю один шматочок проволочки, протягую його вздовж, знаходжу закінчення відрізка проволочки, вирівнюю і за допомогою такого прокруту фіксую проволоку. Те ж саме зроблю з іншої сторони в інший отвір. Якщо у вас будуть інші основні намистинки, можливо це будуть круглі, то ви там так само можете зробити. Вирівняли края і підкручуємо. Конструкція вже мала такий початковий каркас. Тепер треба на кожну частинку відрізка проволоки вдягнути по одному шматочку паперових трубочок.
Під час роботи проволочка може там згинатися, тому ви її вирівнюєте, якщо вона там зігнулася, і продовжуйте нанизувати паперові соломинки. Зараз має вийти конструкція 2 трикутничка. На кожну проволочку ми вдягнули по трубочці і йде ось так. Тепер треба в 2 проволочки вдягнути 1 соломинку. З однієї сторони продіваємо і з іншої. Вийшов 1 трикутник. І так само з іншої сторони. В 2 проволочки вдіваємо 1 соломинку. Така конструкція. Тепер треба вдягнути 1 соломинку в 2 проволочки. І з іншої сторони. На початку вся конструкція хитається, трошки здається, що не зрозуміло, що виходить, але зрештою ви все побачите, коли все відбудеться правильно. Якщо десь помилилися, то конструкція у вас маленька така пірамідка без дна не вийде. Тому можна буде розпустити і переробити знову. Дивіться, ось має вийти ось така пірамідка. Далі робота буде йти з такою цепочкою. Що нам буде потрібно? Треба буде від цепочки від'єднати 4 відрізки, щоб був такий невеличкий провис цієї цепочки. Як це заміряти? Якщо довжина трубочки 9 см, 9,2 см, то провис може бути 3 см. Тому можна взяти довжину цепочки одного відрізка 13 см. Таких треба відрізки від'єднати 4. Для цього я використовую бокорізи. Ви можете використовувати той засіб, який у вас є. Можна використовувати ножиці, якими ви вже не користуєтесь. Теж таку маленьку ціпочечку вони розріжуть. Всі ці матеріали я придбала в магазині, де продають все для рукоділля. І я думаю, що ви теж зможете знайти в магазині поруч з вами такі матеріали. Камінчики, чим буде більше відблискувати камінчики на сонечку, ви можете їх перевірити перед покупкою, розвернутися до віконечка в вашому магазині і подивитися, чи сяють камінчики. До речі, я саме так і робила. Кожний вид намистинок перед тим, як купити, я перевірила, чи проходять повз них промінчики. Виявилося, що так. Від'єднала 4 шматочки. І ще треба зразу від'єднати шматочок цепочки, яка буде в нас слугувати такою підвіскою. Довжина підвіски вже може бути будь-якого розміру. Я зроблю для своєї підвіски 20 см. Якщо буде закоротка, можу потім її подовжити ниточкою. Десь зверху буде ниточка, а вже ближче на рівні очей буде висіти цепочка. А тепер найголовніше. Для того, щоб повісити, треба цепочку перетворити на таку цепочку з петелькою. Щоб добре трималася цепочка в цьому піні, так звуть, гачок такий, треба її трошки розгорнути петельку, і щоб вона тут трималася, і завернути. Таку ж саму дію треба зробити з іншої сторони. Продіти один із отворів, розгорнути гачок, загорнути гачок, щоб так трималось, згорнути і зайве, щоб не була така довга петля, можна відкусити. Петелька готова. Далі розкажу вам, як до конструкції додати цепочку, яка буде провисати і на якій будуть теж висіти гарні камінчики. Я повісила такі червоні. Треба знайти на відрізку цепочки 2 края і продіти один шматочок проволоки в один край, інший шматочок проволоки в інший край. Але обов'язково не на самому краю цепочки, бо там може бути у вас розкритий шматочок цепочки і може тоді проволока вилізти звідти. Тому десь на другому звіні цепочки продіваємо перший відрізок, другий відрізок. Скажу вам, що на кожну з проволочок треба продіти початок 2 відрізків цепочки. По черзі продіваємо
І залишилась одна цепочка. Готово. Якщо зібрати ці проволочки докупи, то у вас має вийти ось така конструкція з такими провисаючими цепочками. Далі беремо одну трубочку, другу трубочку і продіваємо на кожну з проволочок. Хочу вам сказати, що такий ловець сонця можна робити не лише з паперових трубочок. Можливо, ви знайдете десь металеві трубочки. Я їх не знайшла. Тому використовуємо ось таку конструкцію. Папір і всередині ось така проволока. Таку конструкцію ви можете виготовити самостійно, а можете залучити до такої роботи своїх дітей. Їм теж буде дуже цікаво. Але їм буде ваша допомога потрібна в інструкціях, що за чим втягати на проволочку. Подивіться, вже зібрана така конструкція, але по краях, бачите, просто вони з'єднуються. Я хочу сюди ще додати по камінчику, так, вклеїти. Тому я зараз включу клей, термоклей, і почекаю, поки він нагріється, і приклею камінчики. Поки буде грітися клей, треба стягнути конструкцію разом. Вона була не хитка, а дуже міцна. Відтягуємо всі проволочки, всі трубочки вирівнюємо і починаємо закручувати. Все, конструкція тепер не хитка, міцненька. І так, як в нас було в початок з такого камінчика, зараз зробимо і верхушечку таким самим камінчиком. Буду продівати ці шматочки проволоки бусинку з двома отворами. В один отвір дві проволочки і в інший отвір дві проволочки просунути. Вирівнюю. В мене вийшли такі два вусика проволочки. Підгортаю під бусинку, підкручую під бусинку. Конструкція була міцна. Клей розігрівся. Тепер по периметру, там де в мене були нанизані ці проволочки, я буду вклеювати камінчик. Крапочку клею, в це місце камінчик. Так з 4 сторін. Ви можете наклеїти і більші камінчики, які вам будуть до вподоби. Я вирішила середній наклеїти. Готово. Виключаємо клей, працюємо далі. Наступною частиною роботи хочу зробити серединку, яка буде висіти, як серединка у дзвоника, і теж пропускати сонячні промінчики. Пускаємо проволочку вниз. Тепер працюємо отак з гори вниз. Не дуже зручно, але можна якось це зробити. І продіваємо різні намистинки, щоб вони відблискували. Почну з фіолетової. Одну нанизала, на іншу сторону візьму оранжеву. Тепер буду їх між собою скручувати. Так, прокручуючи проволочку, вони там в мене вже висять дружно, тримаються. Наступні кольори камінчиків. Розділю проволочки. На одну проволочку повішу червоний, на іншу синій. Так само на два вусика з іншої сторони. Чим більше буде камінчиків, тим у вас буде яскравіший ловець сонця. Тим більше сонячних промінчиків він вловить. Пускаю нижче. І починаю підкручувати. Далі в мене ще є проволока, продовжую. Фіолетовий. На кожну окрему проволочку з 4 нанизую теж по одній бусинки. Працюйте уважно, щоб вам не довелося перероблювати, тому нанизуйте уважно. Хочу вам показати, коли буде ловець висіти, ось така гарна гроздь з камінчиків буде всередині пірамід. Ну, продовжуємо ще навішувати камінчики. Одну велику зроблю. Продіваю туди усі 4 края проволоки, але вони будуть назустріч один одному. Теж покручу, щоб рівненько закріпилася бусинка. Міряємо по конструкції, поки що лише до серединки дійшли, можна ще продовжувати. Допоки у вас не буде десь ось тут закінчуватися, або не закінчиться проволока.
Ви можете обрати собі, який колір вам буде більше пасувати до інтер'єру кімнати, в якій ви будете його вішати. Бо коли сонечко ж не світить, камінчики теж добре виглядають. Я обрала ось такі фіолетово-жовті кольори. Ви можете обрати зелені, буде ізумрудний такий ловець сонечко, рожеві, червоні, або лише жовті. Так виглядає серединка. Ще зроблю 4 маленькі бусинки. Червона-синя, червона-синя. І наостанок можна повісити велику таку бусинку. Ви вже знаєте, як її продівати. Спочатку продіваємо 2 відрізки проволоки в одну сторону, потім в іншу. Як намистина в намисті. Закручуємо намистину останню, зайву проволочку відкушуємо. Дивіться, яка чудова серединка вийшла. Тут буде кріплення, петелька. Короткою частинкою зачіпляємо за прокручену проволоку і висіти ось так. А тепер треба повісити бусинки на ці цепочечки, як кулони, і робота буде завершена. Для того, щоб повісити бусинки, обрала ось такі рожеві, в них багато граней, виблискують біля лампи, так само будуть добре виблискувати і на сонечку. Це як гудзик, є такий отвір, відкриваємо і загортаємо. Так, ось так. Тепер треба повісити на сторону, як сережку. Ось такий кулончик. Тепер треба закрутити цю проволочку навколо бусинки. Це можна зробити без допоміжних засобів. Якщо у вас десь торчить гвіздочок, такий, його можна відкусити бокорізами і все. Чудово. Висить. Навішуємо на 4 сторони. Ось і все. Ось такий гарний ловець сонечко в мене вийшов. Маю надію, що ви все запам'ятали, все побачили і вам це сподобалось. І ви обов'язково зробите свій ловець сонечка. А мені на радість поставити вподобайку. Хто ще не підписаний на наш канал, підпишитесь і до зустрічі в нових відео. Пока-пока!